Харківщина під вогнем противника. У Вовчанську під час атаки росіян постраждав місцевий житель. А по самому Харкову ворог ударив шахедами, поцілив у середмістя по Шевченківському району. Дрон упав між житловими будинками і гаражами. Зайнялися автівки, три автомобілі згоріли, 17 пошкоджено. Вибиті вікна у п'ятиповерхових будинках поруч. Ніхто з людей не постраждав. Страшно було дуже. Взрив був страшний. Потім від машини взривали, вже горіло. Взриви ще були, кілька взривів було. Ну, було дуже так, чесно скажу. Слава Богу, Бог принес, і що це в землю, а не в дома. Тому що, мабуть, нам ще подарив Бог шанс вижити ще. Ну, все, я не можу говорити, це тяжело. Докладніше про ситуацію у Харкові розпитаємо міського голову Ігоря Терехова. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Ігорі, я вас вітаю. Вітаю вас. Ну, про нічну атаку дронів я щойно трохи розповів. Можливо, вам відомі ще якісь подробиці? Яка загалом оперативна ситуація станом на зараз? Як просувається, можливо, ліквідація наслідків попередніх обстрілів? Ну, перш за все, я хочу висловити слова, знаєте, такої Одесі, слова співчуття, бо ми чудово в Харкові розуміємо, що таке, коли потрапляння у житлові будинки, коли, на жаль, гибнуть люди, тому щирі слова співчуття всім одеситам. Що стосується міста Харкова, то дійсно вночі був обстріл шахетами. Один шахет, на жаль, потрапив у район між житловими будинками і згоріли автомобілі. Крім цього, були пошкоджені дахи житлових будинків, теплові мережі, водопостачання. Зараз наші вікна, звісно, наші комунальні служби зараз працюють і теплопостачання вже є у всіх домах, які були пошкоджені. Крім цього, вставляємо ДСП, яке закриваємо контори. Крім цього, водопостачання відновлено. Тому працюємо над усуненням всього того, що накоїв російський агресор. Пане Ігорю, зараз у Харкові знову ширяться оці чутки про можливий наступ росіян на місто. Як думаєте, по-перше, звідки вони беруться і як реагують на це харків'яни? Ну і чи готове місто на випадок якоїсь ескалації? Ну, перш за все, хочу сказати, що, звісно, ми готові разом з нашими військовими. Дуже багато ми зробили щодо фортифікаційних споруд, щодо підготовки міста до, знаєте, можливих атак. І я вдячний сьогодні нашому ЗСУ, бійцям територіальної оборони. Ми віримо в них і робимо все можливе для того, щоб обороняти наше місто і, звісно, всю Україну. А що стосується цих чутків, знаєте, починаючи з першого дня війни, у російських агресорів є плани щодо захвату і нашого міста, і Києва, і всієї України. Але хочу сказати, що ці чутки, це, звісно, сьогодні це ПСО, і це розраховано на те, щоб люди були дуже стурбовані, щоб люди хвилювалися, щоб вони були, знаєте, такі емоційний занепад. Але харків'яни не зламні. Харків був, є і буде українським містом. І хочу сказати, що у нас такий бойовий дух, і нас не зламати. Напередодні Харків відвідали президент Володимир Зеленський, прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Разом з вами, от, зокрема, вони відвідали метрошколу. Розкажіть, будь ласка, більше про результати цього візиту. Знаєте, дуже важливий візит, який був учора наш президент України Володимир Зеленський і прем'єр Нідерландів. Ну, перш за все, це безпекова угода, яка була підписана між Україною і Нідерландами. Крім цього, ми ознайомили високоповажних гостей, перш за все, з метрошколи. Вони на власні очі побачили, як навчаються діти у Харкові, як вони вимушені
навчатися, тому що Харків постійно під обстрілами. І, знаєте, було дуже гарний настрій у метрошколі. Крім цього, прем'єр-міністр Нідерландів з нашим президентом відвідували той житловий будинок, який був зруйнований 23 січня російськими агресорами, обстрілами, коли, на жаль, дуже багато людей загинуло. І це дійсно жахливо. І крім цього, звісно, розмовляли щодо безпекової ситуації, щодо закриття неба над Харковом. І для нас це дуже важливо. Це завдання номер один щодо сучасних систем протиповітряної оборони, щодо сучасних систем, які будуть збивати шахети, дрони. І для нас це дуже важливо. Угу. А чи ведуться переговори про посилення ППО ще з якимись країнами, окрім Нідерландів? Як наші міжнародні партнери в цьому допомагають? Є якась інформація? Сказати, що, звісно, ми обговорюємо цю тему щодо посилення ППО, щодо новітних систем протиповітряної оборони для міста Харкова. І, звісно, президент веде такі перемовини, і військові ведуть такі перемовини, бо для нас дуже важливо сьогодні закрити небо над містом Харкова. Ці перемовини ведуться не тільки, звісно, з Нідерландами, але й з іншими країнами-партнерами нашими. А як просувається зараз будівництво підземних шкіл? От зараз є тільки метрошкола. Ви казали, що будуть ще підземні школи. Скільки їх має бути? Де? І чи вдасться повністю перевести, зрештою, навчання дітей в місті в офлайн завдяки таким школам? Нам вдасться перевести навчання в школах в систему офлайн тільки тоді, коли ми будемо закрити, небо буде закрите над Харковом, тоді будуть працювати і школи, і виші наші, і підприємства всі будуть працювати. І для нас це дуже важливо. Але що стосується сьогодні будівництва підземної школи, то ми вже практично завершуємо це будівництво, і я дуже розраховую, що наприкінці березня ми закінчимо будівництво цієї школи. Ця школа розрахована на 450 учнів, тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати 900 учнів. І для нас це дуже важливо. Це перший такий досвід. І ми зараз плануємо будувати в інших районах міста такі школи. Хочу сказати, що у всіх районах міста Харкова повинні з'явитися такі школи для того, щоб діти мали можливість вчитися в віч навіть вчителям. От ви згадували про фортифікаційні споруди, про співпрацю з військовими. А які ще є аспекти цієї співпраці загалом? Наскільки суттєву допомогу вдається Харкову надавати силам оборони зараз? Ну, знаєте, все, що можливо, ми робимо. І в минулому році ми перерахували тільки коштами на розрахунки військових частин більш ніж 500 мільйонів гривень. Сьогодні за цей час біля 100 мільйонів ми вже перерахували на рахунки військових частин і будемо допомагати нашим військовим, будемо всім допомагати. Що стосується техніки, яку вони потребують, ми надаємо всю техніку, будівельні матеріали, якщо це потрібно, бо дуже багато потрібно зробити для того, щоб укріпити, знаєте, всім можливим наших військових, і ми будемо продовжувати допомагати нашим військовим, бо ми чудово розуміємо, що від них все залежить. А як зараз почуває себе бізнес у місті? Які пільги, можливо, мають підприємці, які продовжують працювати попри таку непросту безпекову ситуацію? Я перш за все вдячний нашому бізнесу, нашим підприємцям, виробникам, малим підприємцям, середнім підприємцям, великому бізнесу, який сьогодні працює у нашому місті, створює робочі міста, виплачує заробітну платню, сплачує податки. Звісно, дуже важко, бо безпекова ситуація така, як вона є на сьогодні, але сьогодні працюють бізнесмени, працюють підприємства. Що стосується міської влади, то ми підтримуємо, і у нас від
відбулася сесія міської ради, де ми значно знизили податки для бізнесу і з тим, щоб бізнес залишався в місті і працював у місті. І я сказав вже і на сесії міської ради, і зараз скажу, якщо бізнес буде потребувати ще зниження певних податків, які знаходяться в компетенції Харківської міської ради, то ми теж будемо йти на зустріч підприємцям і буде знижувати таке оподаткування. Крім цього, що стосується фізичних осіб, ми теж зробили так, що щодо фізичних осіб, це 24 тисячі харків'ян, які мають власні ділянки, ми теж зробили нульову ставку оподаткування на землю для того, щоб люди, знаєте, мали можливість витрачати ці кошти на підтримку своїх родин. Пане Ігорю, дуже дякую вам за інформацію. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.